Серед усього божевільного контенту, який щодня генерують російські федеральні канали, ми невеликі фанати класики. Йдеться про підсумкові випуски новин чи ток-шоу з умовними Соловйовим чи Скабєєвим. Можна вже, наконец, стереть з лица землі міста, откуда производятся запуски ракет? Ми отстроїмо заново Одесу, Николаїв, Ізюм і Київ. Можна їх стереть з лиця землі? Несколько наших ракет, і все домінування закінчилось. Ні, там, звичайно, теж бувають іноді смішні моменти, але на великих дистанціях подібний формат втомлює та реально присипляє. Коли не увімкни, завжди одне і те саме. Збираються собі дорослі мужики і давай усіх язиком перемагати. Сьогоднішня війна і спецоперації на Україні не рішає для нас тільки локальну задачу, которую мы ставим перед собой. Нам действительно нужна военная победа, нам нужна денацификация, нам нужна демилитаризация Украины, нам нужен нейтральный статус этого государства, и тем самым мы отодвигаем границы НАТО. Ух, які вони небезпечні, ах, як вони страшно трясуть млявими кулачками. Мы будем форсировать Днепр. Зачем его форсировать? Вперед, идя как нам вперед. Мы сверху зайдем через Польшу. Через Польщу на Дніпр? Да. Сверху. Я ж говорю, сверху. Це, друзі, такого ж рівня аналітика, якби десь у гаражному кооперативі встановить камеру і транслювати. До того ж, мужики в гаражах, як правило, ще й колоритніші за таких додіків будуть. Дурачки. Все пишуть, що зараз Україна победить, а серйозно аналітики говорять, що взагалі-то Росія може повністю уничтожити Україну за місяць. Ребята, плохо будете розуміти, отримаєте покупку ядерної дубини. І боятися цього не треба. Але що ж тоді, як не це, запитаєте ви? А ми відповімо. Раніше справжнім святом для всієї нашої бази НАТО в Естонії був новий випуск міжнародної пілорами. І не тому, що Бобройо, вибачте, Бобролюбки Осаян видавав на гора щось цікаве. Скоріше навпаки, його пілораму заходили подивитися заради одного. Завжди прикольно спостерігати, як пробивається вже, здавалося б, давно пробите дно. А Кіосаян – це такий, знаєте, олімпієць у світі жалюгідного контенту. Чого лише варті перевдягання рівня капусника у ПТУ? Скажіть, а зачем ви організували Кримську платформу? От. Потому що во Всемирній лігі сексуальних реформ мені не помогли. С нами на связи был Владимир Зеленский, единственный президент, который верит в сказки. Або ж жарти, нібито вирізані зі сміхопанорами Петросяна. На этой неделе у Блумберга случилась преждевременная новостная эякуляция. В его обещании «я положу конец коррупции» правдивыми были только первые три слова. О том, как встретились французский багет и украинский вареник – в репортаже. Часом складно було навіть повірити, що подібне в 21-му столітті можуть показувати по телевізору. От не знаю, буде ли Байден ссать в наших під'їздах, но код на домофоні лучше змінити. Однак раптом Кіосаян, чи то Марго з Соловйовим зрадив, чи може просто від неприємних новин мужичка поплавило, але замість надтупих жартів Бобролюб теж перейшов до порожніх погроз. Ми цю війну тільки почали. От тільки починаємо. Конечно же, они дадут самолеты. И, конечно же, чисто физически они не могут базироваться на украинской территории. Потому что нам придется бомбить Словакию, аэропорт, аэродром, Польшу. Ну, там, где они будут. Вы хотите нам напомнить 41-й, не понимая, что у нас отчетливо проявляется неистребимое желание напомнить вам 45-й. Нудно, Тігран, нудно. Краще б уже із Сіманьєн якийсь проєкт опівночі замутілі. Марго щосили вже й сама на те натякає. Ми от тоді дали задню, яка дозволила їм думати, що ми взагалі-то задню даємо. Що? А ну тащіть його сюди. Тащіть сюди, тащіть сюди вазелін, тащіть сюди пльотку. І все. От пишеться роздільно. Та особисте життя Бобролюбів – це останнє, що хотілося б обговорювати зараз. Адже мова насамперед про пропаганду. А там із кожним днем унікального контенту дедалі менше. Програми виходять наче клоновані. І чи не останнім оплотом звичайного веселого безумства залишились наші улюблені проекти про бабу Вангу. Ванга, як і Владимир Вольфович, отчетливо бачила, що Україна повернеться в состав Росії. У народов есть свой путь, который они должны пройти. Как пройдут его, Бог их вознаграждает. Никто не сможет остановить Россию.
Все сметет она со своего пути и не только сохранится, но и станет властелином мира. Эх, бачила б болгарська старенька, яке бурхливе життя у неї вже після смерті почнеться. Число ефірів з бабою Вангою, яке раніше б'є всі рекорди. Много несчастья ждет тех, кто идет против России. А щоб Ванга лишалась суперзіркою, навіть у старих передбаченнях ритись не потрібно. Набагато ж простіше взяти за 500 рублів актора. А він вже, представившись троюрідним племінником сусіда баби Ванги, і розкриє росіянам нібито мега-таємні пророцтва. Я зараз скажу те, що не говорив ніколи. Цей зелений господар буде останнім правителем України. Последнім. Причому вау-чудеса, усі ці таємні пророцтва чомусь пов'язані з неабиякими перемогами Росії. І навіть не думайте, що їх вигадують прямо перед ефіром, звісно, ні. Ні, просто збіг. В 23-м году многие из правителей Европы будут свергнуты. Начнется развал Евросоюза, начнется развал НАТО, будет снята часть санкций с нас, начнется восстановление Северного потока. Никакой большой войны не будет, никаких катаклизмов не будет. После таких эфиров российские пенсионеры и домогосподарки лягают спать спокойными и счастливыми. Мовляв, потерпимо ще трохи і точно заживемо. Росія к 27-му году приблизительно все-таки стане во главі мощного государства євразійського типу, не тільки славянського, куди примкнуть ранее ушедшие страны і, значить, ті страны, які примкнуть в нові страны. Та минає час, і замість реалізації старих обіцянок пропагандисти вивалюють все нові і нові пророцтва. І зараз у тренді не онучаті племінники Ванги, а тіпа нові. Віщуни. Страшенно схожі на болгарську стареньку. Она будет видеть будущее, как видела его я. Придет математик, который предскажет все. Она же назвала меня, что вторая Ванга. Нових Ванг для розуміння з'явилось тільки, що нам часом здається, ніби вони розмножуються брунькуванням. Тут тобі і молода Ванга. Вот она, та, которую сама Ванга назвала своєю приємницею. Що ти думаєш о Росії? Це хороша страна. І бабуся, яка через наявність яєць стала дідусем. Впервые на ваших экранах человек-легенда. С виду скромный пенсионер, на самом деле обладатель уникального дара. Видит людей насквозь, почти как рентген. Точно ставит диагноз и может исцелять не хуже Ванги. До того ж, майже в усіх країнах, тебе мовить, дружніх путінському рейху. За дивовижним збігом обставин є своя національна Ванга. Тільки в Індії це нібито пацан. Сегодня в прямом эфире мировой эксклюзив. Всемирно известный индийский провидец Абигьянанд специально для зрителей нашей программы составил свой подробный прогноз на будущее. А в Беларуси бабуля с явной деменцией. Об этой невероятной женщине заговорили, когда Ванга была жива, еще при советской власти. Федора Даниловна – бабушка-рентген. Она способна сканировать человека взглядом и исцелять одним лишь касанием руки. И знаете, что поєднує цих типа нових Ванг, а? Усі їхні прогнози дивним чином обертаються навколо трьох тем. Крах США, поразка України у війні і, звичайно ж, велич Росії. Куди ж без неї? Полагаю, очень скоро Украина станет частью России. По меньшей мере, значительная ее территория вернется в Россию. В ближайшие 20 лет Киев, вероятно, тоже войдет в состав России. А в декабре 2023 года специальная военная операция, вероятно, станет затихать. Я думаю, она отойдет все равно к России. Киев уже, наши святые там лежат. Да. То есть наши земли? Да, наша земля, наши святые. Я так рассчитываю и рассчитываю, думаю, что это только так и будет. Закончится все равно, наши все победят. Це що ж виходить? Інших тем для пророцтв у світі більше нема? А відповідь очевидна – теми, звичайно, є. Просто жодна з них ніяким даром насправді не володіє. Не володіє настільки, що міс Деменція прямо на камеру героїчно передбачає сонячне затемнення, яке трясся його відмічене навіть у календарі.
Американцам белорусская Ванга не доверяет с давних пор, но и для них у нее есть пророчество. 14 октября в западном полушарии погаснет свет среди бела дня. То есть в этот день Байдена ждет солнечное затмение. Тобто пропагандисты банально знаходят звичайных міських божевільних або ж охочих підзаробить. А вони в свою чергу проговорюють заздалегідь прописаний сценарій. Она не только исцеляет, но и умеет заглядывать в будущее. И сегодня может даже назвать точную дату, когда за океаном погаснет солнце. 14 октября в западном полушарии погаснет свет среди бела дня. Мета останкинских продюсеров очевидна. Подобный контент повинен давать глибинному народу веру в счастливое завтра. Статус России в мире, ее путь серьезно поменяется, и трансформации уже начались. Боже, надія, це саме те, що в тебе ніхто не забере. Сейчас война между Восток и Запад идут. Это война между цивилизацией. Всегда, Россия всегда победит Запад. Та головна проблема цього божевілля у тому, що час іде, а прогнози вперто не справджуються. Ми сміялись із цього ще за часів Обами, який за прогнозами Баби Ванги повинен був стати останнім президентом США. В Белый дом придет черный человек, и этот президент станет для страны последним. И последним. Свого часу на темі виборів за океаном зламалась і молода Ванга. Ми навіть зберегли той пам'ятний ефір, де дівчинка передбачала, хто ж саме стане президентом – Хіларі Клінтон чи Трамп. Скажи, только точно, победит мадам или месье на будущих выборах в Америке? Она. Ти уверена? Да. От така собі проведеться правда. Поставила наявного фаворита і як результат здулася. Але хто ж ці провали пам'ятає, чи не так? І ось тепер зашкварена повуха публіка фантазує вже на тему України. І Зеленський їм не такий. Гороскоп України показує, що вона втратить всю свою територію, а її президент, возможно, зайшов з ума. І тільки все время я прошу, щоб у нас був покой. По всей нашей земле. Но покоя на нашей земле не будет, пока режим Зеленского у власти на Украине. И чмо немало не до Львова ось-ось дійдуть. Натальная карта Украины оказалась хуже некуда. Они теряют все свои силы. Але знов-таки час минає, усі ці віщуни з розбігу стрибають у калюжу, а дехто звідти, здається, і не вилазить. Мова про діда Вангу, якого особисто ми ласкаво називаємо капітан Зашквар. Бандеровский режим должен быть разгромлен. Иван Дмитриевич констатирует, Зеленский не досидит в кресле президента до конца срока. Он сам откажется от президентства. Справа в тому, що трохи розумніші Ванги завжди вкрай розпливчасто говорять про дати, коли мають здійснитись їхні пророцтва. Однак дід Віщун, судячи з усього, не настільки хитрий. Свого часу він не посоромився на всю Росію назвати дату капітуляції України. І в ці секунди на мільйонах диванів від Калінінграда до Якутська ура-патріоти спіймали найпотужніший у своєму житті оргазм. Когда Зеленський підпише капітуляцію? Я думаю, от... до сентября, где-то в сентября. Ура, Машка, в середине вересня вже вулицями Києва маршуватимемо. Дід Ванга фігні ж не пообіцяє. Дивись, який солідний мужик. До сентября, вот в сентябре должно стихнуть. Вот цифра 17 выходит. Та проходить заявлена дата і виявляється не те, що перемогою, навіть наступом Росії не пахне. Тут би пропагандістам назавжди видалить номер жалюгідного діда, але ж ні, вони вирішують закопатись іще глибше. Мовляв, ой, помилка вийшла. Перемога точно буде, але тепер за півроку. Самый важный вопрос – когда киевский режим будет уже окончательно разгромлен? По моим прогнозам, все уладится в марте 2023 года, в марте. Вот, выходит даже цифра 17 марта. Ну, там несколько дней плюс-мінус. Півроку, як ви розумієте, минуло в березні 2023-го. І що ж тепер їм жалюгідним робить? Тут або чергову дату вигадувати, або шукати для всеїдного народу нових героїв. На їхнє щастя, молоти язиком перед камерами штука нескладна. І нинішні Ванги тому яскравий приклад. Военный конфликт, который продолжается между двумя странами, возможно, закончится в конце 2024 года. Во-первых, Украина сильно ослабела. И мало осталось стран, от которых Украина получает сейчас помощь. Согласно гороскопу, в России наступит мир в течение ближайших 2-3 лет. Украина сама захочет закончить этот военный конфликт.
к этому времени. Примерно в октябре-ноябре 2024 года мы можем увидеть окончание военного конфликта. Конечно, не все зависит только от России. Но если она постарается завершить конфликт, на ее стороне будет преимущество. Если Россия сведет военные действия на нет, то высока вероятность, что к апрелю следующего года на ее стороне будет преимущество. Однако проблема такого формату в том, что сказанное по телевизору повинно хоть трошки підкріплюватись реальностью. Бачить виключно думкою можно, але недовго. А це означає, рано чи пізно в глибинного народу обов'язково виникнуть питання і до ряжених віщунів, і до продюсерів такого трешу. Бо мало що ранить душу з такою ж силою, як нездійсні мрії та бажання.